Доброго ранку. В ефірі телеканалу «Правда тут». Перший інформаційний випуск новин вівторка, 19 березня. У студії працює Ольга Веремій. І наразі про події, які ви не можете пропустити. Зокрема, і про таке. Водіння під кайфом. У Сумах копи затримали керманича маршрутки, який просто під час рейсу курив канабіс. Сховок нелегалів у столиці. 27 вихідців із Південно-Східної Азії, які хотіли транзитом потрапити до ЄС, ховалися у хостелі. А на сам кінець про палаючі рекорди. У Австрії розвели найбільше у світі багаття. І розпочнемо наш випуск із тривожної новини. Політв'язень Кремля Едем Бекіров заявив про намір голодувати. Попри поганий стан здоров'я, кримськотатарський активіст вирішив оголосити бойкот тюремщикам. Таку звістку маємо від адвоката ув'язненого Ісляма Веліляєва. Напередодні він відвідав підзахисного і вчергове переконався про погані умови тримання та критичний стан Бекірова. Адвокат каже про червоне обличчя та підвищений тиск – 160 на 90. Невтішні звістки надходять і від родини кримсько-татарина. Його дочка Елеонора пише у соціальній мережі про підвищений рівень цукру в крові та знущання співробітників СІЗО. Також сім'я просить чоловіка не голодувати, але все намарно. Я додам, політв'язень Кремля має серйозні проблеми із здоров'ям. Він інвалід першої групи, без ноги, з чотирма шунтами у серці. У Сумах водій маршрутки возив людей під кайфом. Те, що чоловік за кермом курить марихуану, помітила одна із пасажирок та одразу викликала копів. Останнім довго вибивати правду із керманича не довелося. Той у гріхах зізнався, та ще й купа доказів на підтвердження знайшлась. Тут тобі паперовий згорток з канабісом і спеціальний пристрій для куріння. Та сам чоловік не тримався на ногах. Проте, незважаючи на такий стан, провини своєї не бачить. Не переживаєш за людину. Горе водія відправили до медзакладу, де він здав аналізи на наркотики. І в залежності від результатів порушнику оберуть покарання. На щастя, обійшлося без жертв, ніхто із пасажирів не постраждав. На момент зупинки в транспортному засобі знаходилось, якщо не менше, 10 пасажирів. Тим часом у польському Кракові загинув український заробітчанин. Його засипало землею під час будівельних робіт біля Королівського замку Вавель. Лікарі більше години боролись за життя 45-річного українця, але врятувати його не вдалося. Хто винен у цій трагедії? Подробиці інциденту просто зараз. Ось тут, під стінами Королівського замку Вавеля, у польському Кракові вихідними засипали землею будівельника. На місце події негайно вирушили швидка, поліція та рятувальна служба. На одній стороні зсунулась земля. Ми отримали інформацію про постраждалих. Чоловікові 45, на заробітки приїхав з України. Щоб витягнути його з-під завалів, довелося застосовувати спецобладнання. Чоловік ще був живий, його одразу відвезли у реанімацію. Не опритомнівши, у лікарні він помер. Через обвал підпірної стіни тут під Вавельським замком один чоловік опинився під завалами. Наша задача полягала в тому, щоб дістати чоловіка з-під завалів. Усі працівники були тверезими, тож зараз слідчі перевіряють, чи не було порушень під час виконання робіт та чи мала компанія всі дозволи. Влада міста вже висловила співчуття родині загиблого українця. Трагічно загинув працівник компанії, яка займалась укріпленням підпірної стіни Вавеля, на замовлення управління озеленення міста. Прокуратура і поліція розслідують причини трагедії. Я розділяю біль родини і висловлюю своє глибоке співчуття. І це далеко не перший нещасний випадок із нашими заробітчанами. Наприклад, рік тому українка втратила руку, працюючи у пральні в Польщі. Кінцівку затисло у пральній машинці, а власник відмовився розрізати техніку, натомість мусив чекати, доки майстри її розберуть. А у вересні минулого року на будівельному майданчику житлового комплексу в центрі Лодзя 28-річний українець впав з 15-го поверху. Чоловік помер на місці. Більшість українців працює там у сфері звичайної фізичної праці, а вона завжди пов'язана з ризиком для життя та здоров'я. Звісно, що якщо людина загинула, там вже нічим не допоможе. Якщо б людина втратила якусь там здоров'я своє, хоча б легальне працевлаштування могло б допомогти їй у лікуванні і у реабілітації. Зараз на території сусідньої Польщі перебуває 1 270 000 українців. Дослідження провела компанія, що займається вивченням поведінки користувачів мобільного зв'язку. Проте ані дані про видані в'їзи, ані кількість дозволів на роботу чи постійне проживання, ані страхові внески не дають повної інформації про реальну кількість заробітчан. Часто вони працюють неофіційно. Відтак, потрапивши у халепу, заробітчани ризикують залишитись сам на сам зі своєю проблемою. Новини «Правда тут».
В українській столиці правоохоронці викрили цілий сховок нелегалів. Мігранти із Південно-Східної Азії хотіли транзитом потрапити через Україну на територію ЄС. 27 мандрівників, у яких не було жодних документів, втулилися у одній кімнатці хостелу. Чоловіки поховалися під ліжка, аби уникнути правосуддя. Втім, така міра не допомогла. Всіх затримали копи. І, як виявилося, нелегали приїхали до нас з Росії. За словами самих іноземців, за свій незаконний транзит вони заплатили від 6 до 11 тисяч доларів. Отак можна знайти 10 чоловік. Спершу незаконне вторгнення, потім анексія, а зараз підраховують збитки. Минуло 5 років, відколи у нас цинічно відібрали Крим. І за цей час Росія вже витратила на його утримання мільярди доларів. Україна, ЄС і США досі не визнали результати злочинного референдуму 14-го. Однак півострів усе ж називають російським. Про збитки, наслідки та невдоволення корінного населення дивіться просто зараз. 5 років тому кримчани нібито обрали Росію, проголосувавши за приєднання на так званому референдумі 16 березня 2014 року. Україна та майже увесь світ називають таке приєднання незаконним. Однак Кремль взяв своє. Скріпивши підписом керівних посад Федерації та півострова, півострів було анексовано. Підписують договір між Російською Федерацією і Республікою Крим о прийнятті в Російську Федерацію Республіки Крим. Одразу після анексії Росія розпочала святкування. На площах міст збирались акції за підтримку так званого «Наш Криму». Щороку Федерація відзначає День анексії як свято. Тисячі людей виходять на площі, аби показати, що їм вдалося увірвати чужу часточку. Та й Путін не забуває підливати масло у вогонь. Після тяжкого, длительного, ізнурительного плавання Крим і Севастополь возвращаются в родную гавань, к родным берегам, в порт постоянної приписки в Росію. Однак, окрім додаткових територій, Росія отримала і збитки. Фінансові ресурси на спробу інтеграції півострова до свого складу, будуючи шалено дорогі електростанції та мости. Лише на кінець 2018 року ВВП Російської Федерації був на 10% меншим за прогноз кінця 2013 року. Приблизно 5,6% забрали міжнародні санкції, ще понад 4% падіння цін на нафту. У грошах така різниця становить понад 150 мільярдів доларів. Політологи та й просто аналітики згадують про такий собі кримський синдром. Після того, як Крим був анексований, в суспільстві з'явилося відчуття ейфорії або принаймні дуже високого ентузіазму, і люди були задоволені тим, що Крим був їхній. І це був не тільки крок до підняття рейтингів Путіна на 80%, це був такий собі правильний шлях для Росії. Вони це розглядають саме так. Для російського президента це принесло неабиякі рейтинги та продовження президентського строку, кажуть експерти. Однак населення як півострову, так і самої Федерації обіцяних змін так і не відчули. Але це все тільки так виглядало. Потім був анонс пенсійної реформи і підвищення пенсійного віку. Це був таким механізмом, після того люди почали усвідомлювати та відчувати, що все не настільки гладко, що ніякого поліпшення соціально-економічної ситуації не видно. І це позначилося на загальному сприйнятті людей. Самі ж росіяни розуміють, що в економічному плані Федерація вигоди не отримала, але розуміння того, що вони увірвали шмат території і примножили кордони, залишається. Як патріот, я хорошо к этому отношусь, тому що изначально я считаю, що Крим наш. З точки зрения економічної і обострення політичної ситуації, це спорний вопрос, тому що, ну, понятне діло, що на пользу економіки і нашим отношенням з Україною це не йде. Кремль продовжує інтегрувати Крим у свою економіку, вкладаючи в нього захмарні мільярди. Очікувати, що санкції знімуть найближчим часом, не доводиться. Та й сподіватися на покращення ситуації не варто, кажуть експерти. Таким чином, ця анексія Криму все ще працює як консолідуючий фактор. Це як перемога майже на рівні перемоги Другої світової війни. Люди цим пишаються. Хоча зараз це не сприймається як тоді. Політична ситуація не покращилася і люди не стали жити краще. Але для них це показує. Для кримсько-татарського народу це 5 років життя на своїй землі, але в оточенні чужинців. Для кримських татар це майже повторення радянських часів, коли вони жили в вигнанні. Єдине те, що вони сьогодні на своїй землі, але вони на своїй землі не можуть нічого вирішувати, бо там окупанти. 5 років – це 5 років боротьби, але це 5 років
такого нещасливого життя. Українці ж не полишають сподівань повернути анексовану територію, порти та виходи до моря. Та країна, яку ми вважали за нашого найближчого друга, вчинила вкрай підло, анексувавши територію і вторгнувшись на нашу територію з військами. Але я майже на 99% впевнений, що Крим рано чи пізно повернеться. Нагадаємо, Україна, ЄС і США не визнали результати їхнього референдуму. Міжнародні організації визнали окупацію і анексію Криму незаконними і засудили дії Кремля. Тетяна Попко, новини «Правда тут». Далі говоритимемо про кадрові зміни від президента. Петро Олексійович призначив командувачем Національної гвардії Валерія Бондаря. Генерал-майор пішов на підвищення, адже до цього займав посаду заступника з 2017 року. Раніше Бондар був начальником штабу Головного управління Нацгвардії. І я нагадаю, раніше президент призначив заступником міністра закордонних справ Євгена Божка. Він приписував собі шалену надбавку на посаді. Певно, за старанну роботу колишній очільник райміської адміністрації Одещини отримував у 7 разів більшу зарплатню. За свою долю дбав самостійно. Сам же підготував, сам же підписав листа до Саакашвілі для отримання нарахування. Відтак, за таку незаконну самодіяльність Київський райсуд Одеси виніс екс-чиновнику Дмитру Франчуку вирок – 3 роки за ґратами. Окрім того, було задоволено позов про стягнення з обвинуваченого понад 65 тисяч гривень. І я додам, це перший обвинувальний вирок у справах, які розслідувала спеціалізована антикорупційна прокуратура і Національне антикорупційне бюро, що закінчився позбавленням волі для корупціонера. Далі про нові авіаправила, які вступили в силу в Україні та замінили стару редакцію, що діяла з 2012 року. Відтепер норми про обов'язкове безкоштовне перевезення багажу певної ваги, яка раніше діяла та зобов'язувала авіаперевізника перевозити не менше 15 кілограмів безкоштовно, немає. Серед новинок і узаконена плата за реєстрацію в аеропорту та змінені її терміни. Стійки закриватимуться за 45 хвилин до виліту, а вихід на посадку за 15. Також безкоштовною тепер на борту літака буде тільки вода. Він найкращий в історії пташиних гонок та точно найдорожчий у світі крилатий. У Бельгії поштового голуба на прізвисько Армандо продали за рекордну суму – майже $1.5 мільйона. 5-річний пернатий вже вважається серед своїх пенсіонером, і тепер він буде відтворювати нових чемпіонів. Відомо, що птаха купила китаянка. У цій країні шалена любов до голубів. Тут поширена нелегальна контрабанда та перегони за їх участю. У столиці Греції на протести вийшли студенти. Вони вимагають у Міністерства освіти скасувати заплановані зміни у навчальний план останнього року школи та правила вступних іспитів. Адже, на думку студентів, такі нововведення шкодять критичному мисленню. Не обійшлося без сутичок. У самому центрі Афін протестувальники кидали у правоохоронців коктейлі Молотова. Ті відповідали сльозогінним газом. В результаті обійшлося без жертв та жодних травм. У лаврі отеця у спортзалі чемпіон. На Львівщині настоятель Унівської лаври переміг на Кубку світу з пауерліфтингу. Це силовий вид спорту, якому піднімають штангу. Макарій Дудка у цій справі вже не аматор, а справжній професіонал. Своєю не лише духовною, а й фізичною силою надихає всіх до нових звершень. У рясі одразу після літургії Макарій Дудка заходить в спортзал. Він – настоятель Свято-Успенської Унівської лаври. Якщо для вірян він перш за все священник, то тут для напарників – спортсмен та ще й чемпіон. У залізному спорті Макарій уже близько 7 років. За цей час долав усі сходинки від аматора до професіонала. І помітив, що під час посту демонструє вищі результати. Я вірю, що до Пасхи в мене ще будуть непогані результати. Так що це є перевірено роками. Особливо останніх 7 років я це сам відчував, що в пості воно йде набагато краще. На Кубку світу і єрмонах зумів підняти у жимі лежачи 145 кілограмів. Це на 10 менше, ніж Макарій задумував. Однак така вага – його особистий рекорд і найкращий показник серед конкурентів. Наступна планка – звання міжнародного майстра спорту. Я думаю, що кожен чоловік і кожна жінка, які займаються спортом, десь, напевно, це відчували після тренувань, що появляється такий дуже добрий настрій, такий якби тонус, скажімо, в житті. Ти просто себе добре чуєш і тобі це гарно, ти якось позитивно на все настроєний, на життя, менше поганих думок, так живеш на позитиві.
Міжнародні змагання зібрали на арені боротьби понад 200 пауерліфтерів. Макарій – один із трьох представників Львівщини, які привезли додому золото. Асоціація була GPF – це глобальний силовий альянс, який в себе зараз включає практично дуже багато федерацій по бодібілдингу і фітнесу, і так само по пауерліфтингу. А це уже свято Успенська Унівська лавра. Саме тут Макарій Дудка проводить більшу частину свого життя. Його знають як настоятеля лаври. А щоб форму не втрачати, Макарій разом з іншими ченцями навіть облаштував невеликий спортзал у монастирі. А це вже ми добралися до нашого спортзалу, нашої спортивної кімнати, де займаються наші брати. Прошу, заходіть. І одразу отець Макарій береться за штангу. Раз. Два. Мій рекорд, я десь сотку жму 15 разів. Тепер чемпіон готується до насиченого літнього періоду тренувань. Новини «Правда» тут. А на сам кінець про палаючі рекорди. У Австрії розвели найбільше у світі багаття. На будівництво дерев'яної башні висотою майже 61 метр витратили близько 3 місяців. А все для того, аби вогонь знищив конструкцію лише за півгодини. Така забава для місцевих традиційна. Після проводів зими із багаттям вони прикликають весну. Аби холодна пора злякалась та відступила, навіть підривають у повітря солом'яних ляльок на вогнищі. На цьому це всі новини. Я прощаюся з вами до завтра. На все добре.